Ще темно, а селище вже прокидається. Ми снідаємо у темноті і готові до виходу на маршрут. Сьогодні він не складний, проте цікавий. Спочатку ми плавно спускаємось по долині, і наш провідник ознайомлює нас із локальними овочами та фруктами. Ми кукаємо фрукт, який є інший вегетабл. And it's the taste similar from potatoes because it's mixed oats with meat with fish. Also vegetables is mixed. It's also eatable. Yeah. Corosol. Make juice. Or jams or some. Цукрова тростина тут росте повсюди. Причому має кілька різних сортів. Одні сорти потребують більше води, інші менше. Ми бачили майже щоденно, як тростину збирають і відносять на переробку, де витискають сік. Ligresia, no? And this the another one, the little bit different is the orange. Okay. Yam, yeah. Because you have two core. We call it white yam and orange. Interesting. Це манго. Is the guppy is eating the larvae from mosquito, and because this we don't have a lot of mosquito. У сезон дощів вода тече по скелястому жолобу. Потім потрапляє у канал, який наповнює бетонні резервуари. Звідти вода використовується для поливу городів. Як ви бачите, наша група складається лише із двох осіб та місцевого провідника. Це мій перший похід із провідником. Поїздка на Кап-Верде виявилась спонтанною. Я купив квитки на Кап-Верде майже випадково, лише за місяць до відльоту, і у мене було обмаль часу на планування логістики походу. Тому я і звернувся до локальної туристичної фірми і отримав пропозицію на маршрут. В опції без провідника і без транспорту речей мені було відмовлено. Умірковувався за і проти, та врешті згодився. Чому я так вирішив? Не тому, що я не вмію орієнтуватись на незнайомій місцевості. Я займаюся спортивним орієнтуванням багато років. І пройти маршрут у знайомій місцевості – не проблема для мене. Тим більше, зараз достатньо аплікацій для телефону, такі як OpenStreetMap та StravaHitMap, які спрощують навігацію у знайомій місцевості. По-перше, мені цікаво було спробувати пройтись із місцевим провідником і отримати інформацію про острів із перших уст. По-друге, таким чином підтримати економічно цю небагату африканську країну. Туризм – основне джерело доходу у Кап-Верде. Google мені підказує, що у 2019 році дохід від туризму складав 44%. Туристичний сезон на Кап-Верде зазвичай триває з листопада по квітень. У цей період температура повітря коливається від 24 до 28 градусів Цельсія, і дощі майже відсутні. Як розповідав нам провідник, роботу у сфері туризму вони мають лише півроку, коли є туристи на острові. У інший час він підробляє як шофер на таксі. Ось такі реалії. Thank you.
area, we can profit. Останній крутий спуск на сьогодні. Назустріч нам йде турист із Штутгарта. Ми йдемо різними маршрутами, проте зустрінемось із ним ще раз через два дні у притулку поблизу найвищої вершини острова. Підходимо до океану і робимо привал. Хвилі в океані досить високі, і пляж до того кам'яний. Купатись бажання немає. Це ми будемо робити після цього походу на пляжному острові Саль, де у нас проплачений готель із сніданком на два тижні, хоча реально ми будемо на ньому лише останні три доби. Із цього ж острова у нас прямий рейс додому у Данію. Нам залишилось пройти ще кілька кілометрів. Ця частина маршруту проходить по дорозі і не цікава. Якби я планував маршрут, то спробував пройти верхом по малим стежкам і потім спустився б у селище. Приходимо у наш готель. Визначаємо час на вечерю. 7:30 І що найголовніше, замовляємо дві папаї. Нам їх зірвуть безпосередньо із дерева. Це перший і останній раз, коли ми їмо свіжий фрукт із саду на Кап-Верде. Останні промені сонця за гори. Саме у цю сторону ми підемо завтра. Щоправда, буде це у ранковій темноті.